Кремль знову влаштував показуху у Чорному морі. Яке місце перед зустрічю Зеленського з Меркель займає Україна на дипломатичному фронті? І свіжі рейтинги партій та ймовірних кандидатів у президенти на наступних виборах. Такими були теми ефіру, говорить Великий Львів. Це постшоу проекту, де я розставлю всі важливі акценти програми. Британський есмінець «Дефендер» потрапив під обстріли росіян у Чорному морі. З таким гучним заголовком виступили російські ЗМІ, посилаючись на Міністерство оборони. Щоправда, то брехня. Про це заявили у Лондоні і опублікували відео з того самого корабля. Що стосується Британії, я думаю, що це була демонстрація з боку британців про те, що вони збираються бути активними в Чорному морі, що вони демонструють... що вони не бояться російського флоту. І не забувайте, що це той самий есмінець, який за два дні до того в Одесі, на борту якого було підписано насправді історичний контракт про розвиток військово-морських сил України, будівництво нових кораблів, будівництво нових військово-морських баз. І після того, я думаю, британці хотіли показати, хто є владичицею Марії, як любить себе називати Російська Федерація. Насправді це є британська імперія, коли зараз Великобританія. Я думаю, що саме це було причиною, і вони свідомо пройшли водами, які вони правильно називають українськими, а Росія на це дуже нервово зреагувала, а вони так, знаєте, навіть з гумором до них віднеслися. Розділимо на дві частини. Перша частина – це є все-таки есмінець британський. Товариство, надсучасний есмінець. Спущений на воду буквально декілька років. Томагавк, ППО. Найсучасніше. Це є родзинка військово-морського флоту Великої Британії. Перше. Друге. Напад на корабель іноземної країни. Тере. Дорівнює напад на державу. Ніхто не посмів би з москалів щось зробити цьому есмінцю. По-перше, він йшов не сам. Нічого. От гра сили. Британці показали свою силу. Оце тролінг. Вибачайте. Оце тролінг. Коли йде есмінець і каже, я буду йти судою, а ви там пищіть. От така маленька моська, щось там піскає. Вибачайте. А йде есмінець, це майже корвет. І йде і каже, а я в носі маю, що ви мені говорите. Попробуйте щось мені зробіть. Подібні заяви, як то про обстріл есмінця, Кремль робить спеціально для своїх громадян, аби ті переконалися, що живуть у могутній країні, яка нікого не боїться. Московська Федерація своїми діями активно конструює реальність. І реальність таку, яка вигідна їй. Що ми маємо з цього конкретного нападу? Абсолютно погоджуся з тим, що частина цієї реальності є сконструйована для внутрішнього глядача саме Московської Федерації. В Путіна вибори в Держдуму. Йому треба показати, що в нього ще є, ну, вибачайте за такий вислів, порох в порохівницях, що він ще щось може. Якщо зважати на нещодавній виступ Шойгу, зокрема на Московській безпековій конференції, крім того, що він позиціонує, що зараз створюються загрози більше, ніж часи часи холодної війни, він розповідає про загони бойовиків і групіровки НАТО, він розповідає, наскільки Україна агресивна, він розповідає, наскільки велика сьогодні загроза миру і демократії, яку захищає Московська Федерація. І це є образ миротворця, який Московська Федерація завжди використовує при подальшій ескалації конфлікту, в якій би частині світу вона не була. Втім, незважаючи на те, що чинить чи намагається робити Росія, Україні потрібно активізуватися. Йдеться про покращення стану армії, адже так історично склалося, що наша держава розташована впритул до ворога. Відтак військо України має бути одним з найсильніших у світі. Ми можемо побудувати найпотужнішу економіку, ми можемо там побороти корупцію, але як не буде кому і чим це все захистити, ми так географічно розположені, на жаль або на щастя, що ми мусимо мати найпотужнішу армію у світі. Зараз є нагода, треба перезагрузитися, треба всім політичним елітам відкинути всі чвари. Сьогодні в нас дах тече, ми вирішуємо, якого кольору у нас стіни мають бути. Ну це неправильно. В першу чергу в нас є на порозі ворог
І в першу чергу ми маємо розбудовувати, розвивати свою армію. Так, як це робить світ. Включати туди найпотужніші передові технології, науку. Це дасть нам можливість взагалі розвинутися як державі. Ще одна невід'ємна частина розвитку нашої держави – вдала гра на дипломатичному фронті у міжнародних перемовинах. Зеленський має зустрітися з Меркель, а у липні поїде у Білий дім. Тож нас чекає дуже спекотне літо не тільки на вулиці, а й на міжнародній арені. Ми чекаємо від Сполучених Штатів, стратегічного партнера, від Європи, якихось посилів. Так, вони своє роблять. Вони все-таки продовжують санкції на Російську Федерацію. А що робить українська влада? Як на мене, липень, місяць для влади Зеленського буде визначальна в зовнішній політиці. Чому? Два візити. Меркель запросила не просто так. Це має президент Зеленський поїхати з звітом. А що зроблено українською владою? В антикорупційній політиці, в судовій реформі, яку вони обіцяли, в оборонному плані. Ну і, звичайно, візит в Сполучені Штати. Там вже не буде просто так. Сполучені Штати чітко володіють ситуацією, що відбувається в державі. Там будуть конкретні запитання. Я не знаю, чи має на них відповідь президент Зеленський. Так само можемо дозгадуватись, яка буде позиція Меркель, яка зацікавлена в тому, щоб газ пішов через Північний потік. Як вона буде і в чому саме тиснути на Зеленського. Якщо Зеленський їде на перемовини, ну, має їхати людина Кремінь. А коли туди їде Зеленський, який ще вчора бачив в очах Путіна мир, ну що він там багато видивиться, розумієте? Нічого доброго він в очах Меркель теж не побачить. Якщо він приїде до Байдена, ми ж не знаємо, який от, власне, тіньовий бік перемовин був Байдена з Путіним. Що вони досягнули і що Байден може примусити Зеленського зробити, якщо він, звичайно, захоче. Великобританці тримають себе гонорово. США і Росія однозначно будуть обговорювати Україну і те, що відбувається у нас в державі. І одне з основних завдань для української влади – брати у цьому участь, а не стояти збоку і спостерігати. В Європі розуміють, хто такий Путін. От Байден чітко розуміє, хто такий Путін. В 90-х роках, коли всі казали, що Росія піде демократичним шляхом, саме Байден, як глава Сенатського комітету у закордонних справах, сказав, ми не скасовуємо програми, які спрямовані на стримування Росії. І це всі дуже добре пам'ятають. У Європі теж розуміють, хто такий Путін, але, на жаль, в Європі багато, я б сказав, забагато політиків, які не просто занадто обережні, а не хочуть вилізати з теплої ванни і хочуть пропетляти цей процес за рахунок Сполучених Штатів, зокрема. Добре, що з'явився Байден і нова американська адміністрація як лідери західного світу. Але ви бачите Меркель, що робить. І якщо б у мене не була оця моя типова зачіска бойового їжака, у мене б волоси якось стали після того, як я почув Меркель, яка запрошує Путіна. Слава Богу, що це не ідея Макрона, і слава Богу, що у нас є багато друзів в Європейському Союзі. Як думаєте, на що українській владі слід звернути увагу, аби наша держава була більш вагома? Діліться думками у коментарях. Ми ж завершуємо темою української політики, адже в тому числі від парламентарів залежить, як Україна буде почувати себе найближчим часом у дипломатії. До слова, згідно із соціологією, якби вибори до Верховної Ради були найближчим часом, туди б пройшли 5 політичних сил. «Слуга народу», «Європейська солідарність», ОПЗЖ, «Батьківщина» та «Сила і честь». А якщо говорити про президентські рейтинги, то й далі впевнено лідирує Зеленський. Ну, насправді, я щиро дивуюсь тим людям, які сьогодні не отримали обіцяного підвищення пенсії, вчителі не отримали зарплати, яку обіцяли, медики, крім указу, теж не отримали підвищення. Нема в Польщі оголошень, що приїжджайте в Україну на роботу, як було обіцяли перед виборами. Нема весни, верніше, весна вже є третя, яку саджати мали, не знаю тільки що. І інші речі. Але про що це свідчить? Перше, щиру віру українців в добро. Люди щирі українці, це перше. Вони ще вірять, вони ще дають шанс Зеленському. Друге, що команда Зеленського, варто віддати належне, це шоумени, це сценаристи, які вони нічого просто так не роблять. Вони роблять фахово для того, щоб сподобатись людям. Раніше вони робили це сцени, і люди платили свої гроші, і
плескали, другі перед телевізором сиділи і тішилися, коли вони сміялися з влади, з українців, а після того українці їх обрали. Це, знову ж таки, дуже сумна технологія. Так виглядає, що сьогодні з українського народу Зеленський намагається вижити абсолютно усі соки. Тоді де буде українська держава? Ми перетворюємося в державу з плановою економікою, де розкуркулюють всіх, хто має хоча б щось, а на чолі держави стоїть диктатор. Ось до чого доводять прості рішення. І знову ж таки апелюю до того, що люди не хочуть думати. Зараз є дуже важливий момент, момент переломний. Людям зараз треба активізуватися, незважаючи на сезон відпусток. Тому що у вересні може не бути чого рятувати. Може не бути української держави як демократичної держави, в якій ми всі хочемо жити. Сподіваємося, що до цього так і не дійде. На цьому у мене все. Не забувайте про вподобання, коментарі і поширення цього відео. На все добре, зустрінемося рівно через тиждень.